Добрый день, тут Ганна Соус. З якими проблемами сутыкаются беларусы во Украине, які допомагають украинцам у войне супраць Росії? Наша тема дня. И я рада представить нашу гостю, былую политзняволеную Татьяну Гацуру Яворскую, якая находится теперь в Празе. Она брала удел у Конгрессе белорусов и белорусок свету. А так само на кинофестивале «Един свет» несколько раз прошли презентации фильма с ее уделом «Хто, коли не мы». А, и я пропоную Татьяна начать нашу разговор. Как раз я сочила за конференцией из вашей промовы довольно жорсткой про то, как белорусы теперь находятся в каких умовах в Украине. Могли бы вы рассказать больше подробно, что имели на увазе? Добрый день, вельми приемно быть в вашей студии. На конт моей промовы, в принципе, я бы не назвала ее жорсткой. Я обозначила, да, проблемы, якія, с якими стукаются белорусы, не только те, якія допомагают украинцам, але, в принципе, все белорусы, якія и до 2020 года приехали в Украину, и после 2020 года за политическим переследу. И проблема это стандартная, в первую очередь это легализация, поскольку люди не могут поменять пашпорты, то теперь это стало наибольшей такой актуальной проблемой для белорусов. Ну и, зрозумела, замороженные рахунки, немагчыма карыстацца банковскими картками у тих, у кого ВНЖ. Для людей с ПМЖ простей все ж таки жить в Беларуси, але таких меньшесть. Ну, можно, напевно, еще поговорить про громадское ставление, про относины до белорусов. И в принципе, я бы сказала, что яны адрозніваюцца от, по-перше, адрозніваюцца, меняются с часом, да, на початку полномасштабного вторгнення это были одно ставлення до белорусов, сегодня это уже іншое ставлення до белорусов, и, конечно, еще важно, в якой частке краины мы размовляем с людьми, да, с громадянами Украины. Татьяна, а как бы вы оценили колькость белорусов, якая находится в Украине после 2020 года, якія з'ехали с Беларуси, утекли в Украину, ратуючыся, да, и потом застались после полномасштабной войны? Ну, на самом деле, я не думаю, что их засталося шмат. Выехало там, я не знаю, несколько тысяч. Зараз я думаю, что там этом, ну, навряд ли будет тысяча таких людей. Просто потому, что когда полномасштабное вторжение отбылось, шмат людей бегло с Киева, там, с усхода Украины, с Одессы, с інших городов. А те, кто застався, они, в принципе, вымушены уже з'їжджати, знову ж таки, тому що ніякої легалізації в Україні нема, у людей сканчуються пашпорти, і, ну, у них нема іншого вибору, їм приходиться з'їжджати. Так що нас все менше і менше, там, на жаль. А ви у Білорусі были засновальницей такой организации «Звяно», вельми знакомитая организация. Были значные акции у этой организации подчас коронавирусу, связанные с тем, как влада реагировала на коронавирус, как медики змагались и как громадскость допомагала. Далей, когда вы съехали в Украину, вы засновали организацию с такой же назвой, якая называется «Ланка». Это реабилитационный центр для украинских войсковцев, для войсковцев, которые воюют в Украине. Расскажите, калі ласка, як стварався гэты центр, наколькі гэта было складана, что уже зроблено за гэтыя гады, что будете рабіць далей? Так, в Украине отбылась реинкарнация «Звяно». Ланка – это переклад на украинскую мову, звяно – это ланка, и в статуте украинской организации так само записано и названо на белорусской мове. Для меня это было принципово, как было записано, что мы можем выкористовывать так само и звяно. А,
Першае, чым мы займаліся, то, конечно, гуманітарная дапамога медычным шпіталям, медычным закладам, цывільным і вайсковым шпіталям. Мы дапамагалі з вак-терапіяй параненых. Разом с итальянской диаспорой мы это робили, и я хочу сказать, что это был значный внесок итальянской диаспоры в эту справу. И уже у 23... Белорусско-итальянской диаспоры. Так, так, белорусско-итальянской диаспоры, так. И уже в 23-м годе вот организация «Ланка» засновала реп-центр «Ланка», який находится недалеко от Киева. И мы маем пэўнае дасягненне за той час, што мы працуем. Адно з самых такіх важных – это тое, што у нас зараз ёсць партнерскія стасункі, партнерскія адносіны з дзяржаўным медычным закладам, які можа дапамагаць нам з диагностикой наших клиентов и реабилитация, амбулаторная реабилитация. Потому что до этого часу как бы, мы могли принимать людей только у нас в центре и займаться. А зараз у нас уже, например, было три клиента, которые, им не обовязково было кластися до нас как бы, в наш реп-центр. И они амбулаторно там один хлопец на ротации был просто и звернулся как бы, по правилам здоровья. Иншие два ветераны. Вот, так что, ну, это вельми важно для нас, потому что у нас, как бы, ну, вот есть такая допомога от державного, от державной медицинской организации, установы. Ну, так само за этот час можно сказать, что мы выбудовали команду, выбудовали алгоритмы. У нас уже есть досвід, у нас были разные пациенты и с психологическими проблемами, и с там, проблемами по обновлению после поранения. То бок, ну, мы напрацевали так само досвід, и у нас уже есть маршруты, мы ведаем, как это все працует, можем хутко эффективно оказывать допомогу. А какая специфика реабилитации под час войны? Я так разумею, это физиотерапия, так, но это... Але... Пэўныя, напэўна, і тренажоры, якія, бо спецыфічныя раненні, это не тое, што чалавек там пасля такой нейкай аперацыі, пасля якой вядома, якая рэабілітацыя, та і пэўная псіхатэрапія, таму што это ўсё асаблівасці. Так, канешне, ну, першую чаргу гэта, канешне, ЛФК, тренажоры, да, щоб разрабляць, як бы, калі это праблемы былі з канцівкамі, там, да, калі ёсць пашкоджанне нервов, это все трэба аднаўляць, этим займацца, это, ну, як бы, першае. І, зразумела, да, психологічная допомога. Мы працуем з двумя психологами. Один психолог, психологиня, яна с 14 года мае досвід працы, і яна працавала з палоннымі людзьмі, як бы яна вельмі дасвечаная, і нашы все кліенты, якія да яе траплялі, яны вельмі задаволены. Но трэба сказаць, што не ўсе хочуць займацца з псіхолагам. Гэта не кожны наш кліент, это, ну, можа быць палова. І яшчэ адзін псіхолог, з якім мы працуем, это псіхолог, які дапамагае з залежнасцямі людзям. Это таксама актуальная праблема, ну, буду гаварыць, як ёсць, яна ў вайсковых таксама распаўсюджана. Я бы еще хотела, напевно, зазначить, что у нас есть такое стереотипное мысление, что реабилитация, это ампутация, это там некие серьезные ранения, и там это, я не ведаю, лежачие люди и так далее. Я бы хотела звернуть увагу, что навод с просто коли человек находится там год-два в умовах, полевых умовах, и он просто живе фактично, ну, там, на улице, да, с короткими перерывами на то, чтобы там на ротации там отпочить. Але это вельми тяжкая праца, это весь час как бы блиндажи, там, я не ведаю, стресс и так далее. Просто у людей яны могуць хварець звычайнымі хваробамі, якія становяцца вялікай праблемай.
Мы, ну, все ведають, ну, не ведаю все, ну, як приклад, ми ведаємо про Олександра Клочко, да, який під Бахмутом, він не був поранений, але він фактично стратив нирки, знаходячися там, і, ну, не треба недооцінювати звичайні, да, хвороби, які насамреч можуть бути вельми страшними. Эти белорусские доброохотники трапляли в ваш центр после ранения? А, конечно, у нас мы принимаем всех, але как бы на практике 60% я не так давно подлічувала для наших фундаторов, робила рассылку, мы оценивали 60% клиентов, которые у нас были, это были белорусы. Ну, потому что так само треба разуметь, что белорусы там находятся без социальных связей, без своей семьи. Коли после поранения украинский жовнер, он может поехать там на реабилитацию до дома, но он хочет побыть с семьей, с детьми и так далее, альбо у отпочинок, да, там, коли ему дают, то вельми часто белорусским жовнерам им просто нема где, ну, похвореть, разобраться со своим здоровьем, сделать диагностику. И, ну, мы імкнемся просто быть таким сім'єю, да, просто брать под опеку таких людей и просто, чтобы они могли разобраться со своим здоровьем, сделать диагностику, вылікуватися, там, хронічні хвороби, коли з'явились, там, їх подлікувати. А як шмат білорусів, окремя вас, працює у гэтым центрі? На жаль, вот у сувязі з тим, що легалізація вельми тяжка, плюс ще поміж Білорусі і Україною розірвана домова про признання дипломів. Таким чином ми починали, наприклад, було два лекаря разом. Ми лор-лекар і невролог, з яким ми починали цей центр. Але вони з'їхали і... На жаль, зараз, напевно, 50 на 50 українська і білоруська команда, але це так само важливо, тому що, ну, коли ми працюємо разом з українцями, українці лепш ведають свою аудиторію і, ну, це вельми важливо, да, от така супраця, як вона була, так що, ну, в принципі, эффективно отрывается, когда белорусы разом с украинцами працуют. Я глядела документальный фильм «Кто, коли не мы?» Вы одна из героинь этого фильма. И там есть такой эпизод, как раз, когда вы привозите на початку войны гуманитарную допомогу украинским войсковцам от белорусов в Италии. І спочатку так військовець реагує, так це з Білорусі, ви йому кажете, ну, Білорусі різні люди, шмат білорусів супраць війни, більшість білорусів супраць війни. І у його міняється реакція, і він при кінці каже, живі Білорусь, будемо змагатися і за вашу свободу. От як часто за більш ніж 2 роки війни такі розмови відбуваються, коли доводиться це тлумачити чоловіку, який працює для перемоги України? Ну, щиро кажучи, більшість українців першиню бачить білоруса, ну, насамреч. Це по досвіду, от ми проводимо фестиваль 1084 на межі в різних городах, і, в принципі, аудиторія частіше за все першиню бачить білоруса. Чи, може, першиню білоруса, який по-білоруску говорить, ідентифікується як білорус? Ну, може бути, да, вони зустрікали білорусу, але не ведали, що це білоруси, може бути і так. Ось, наскільки часто, ну, в принципі, вот как раз вот этот войсковый, который говорил про то, что дякую, будем змагаться за вашу свободу, перед тем был инший войсковый с супротилеглым меркованием, який казал, что от белорусов не взял бы ни ватку, ни бинтика. Вот, тому как бы вот в одном месте могут быть такие полярные меркования. Я бы сказала, что это редкость, когда украинцы ведают, что это белорусы, которые тут застаются, и которые або воюют, або помогают там Украине. Это великая редкость, как почуть некий хейт и отчуть негативное ставление. Вот. Ну,
Ну, мы тому і робимо фестиваль, от этот 1084 на мяжі, тому що його концепція показувати українській аудиторії. Ми робимо покази офлайн, ми показуємо кіно про Білорусь. А які фільми у цьому кінофестивалі вже демонструвалися? Був фільм на останній фестиваль Кутіли Холі Вота, був фільм Палуяна Кураж, да, «Отвага». Был фильм про Пушкина, про Олеся Пушкина. Это не новый фильм, але нам было важно показать его украинской аудитории так само. «Белорусский вальс» Фидика, режиссера. Ну, напевно, ваше кино про медиков белорусских? Не. Ну, это про медиков белорусских, это таки не фестивальный формат. Это мы робили, метовая аудитория была все ж таки медики внутри країни, чиновники медики внутри країни, це не для української аудиторії, це хоч і ми робили продукт для внутрішнього використання в Білорусі. А розкажіть, як узникла ідея організувати такий кінофестиваль, наскільки легко вона реалізовувалася, коли це узникло? Перед війною, після війни? Ні, це все після того, як почалося повномасштабне вторгнення, після того, як я опинилася в Україні. Після того, як було зрозуміло непорозуміння поміж українцями і білорусами, і якби, як я кажу, не завжди це негативне ставлення, да, але нерозуміння. Ну, як так, що відбулося, чому білоруси якби в цьому дільничають. Вот. І ну, от з цього якби з повітря узялася якби гэта проблема, тому що вона була в повітрі, і ну, як з нею працювати? Треба просто показувати людям і йти в народ, да, і робити дискусії. Не бояться вийти, да, і сказати, що я білоруська, і не бояться, що ти можеш отримати якийсь хейт, але провокувати цю дискусію, да, щоб ми могли розмовляти поміж собою, іншого вийти нема. От, і, в принципі, 2 роки ми робили фестиваль у різних містах. Опроч кінопоказу ми робили виставу Володимира Цеслера, його політичних плакатів, і, в принципі, такі конфлікт відкритий публічний був в Бучі. От, це було у листопаді минулого года. От у Бучі такий публічний конфлікт відбувся на кон того, що показують білоруське кіно. Але було вельми приємно, що українське громадство, українські пабліки вельми адекватно відреагували на це. А могли б потлумачити, з чого розпочався конфлікт, хто його розпочав? Ну, там місцева активістка, блогерка була незадоволена цим, і вона просто не була незадоволена, що показують білоруське кіно. В принципі, вона... Там воювали під Бучі білоруські доброохотники і гинули. Так, і прийшли на білоруські доброохотники на показ фільму, і цей фільм якби був фільм «Отвага» Палуяна, Палуян приїхав на цей показ. Їй просто не подобалося, що це білоруське кіно, і в принципі, вот. І вона не розбиралася особливо в деталях. І тому було вельми важно то, що українські пабліки це вельми адекватно прокоментували. Вони якраз і прокоментували, що жіночка супер того, що показували кіно, в яким здимався білоруський доброохотник, який воює за Україну. Ну, якби вони побачили цю проблему, можна сказати, адекватно. І адекватно це в СМІ прогучало. І плюс ще одна українська блогерка у відказ на це записала своє відео на YouTube, де вона тлумачила так само ситуацію в Білорусі. Ну, то бок, це було неприємно, але наслідки, я вибачаюся, вже ставила українські слова, наступства цього були все ж таки позитивні для білорусів. Тому я ще раз якби хочу сказати, що треба ну, не боятися виходити, не боятися, що це може там спровокувати якийсь конфлікт, тому що це так само можливість. Можливість говорити з українцями, можливість тлумачити.
ситуацию, и з гэтага можа быць пазітыўны вынік. Маглі б вы патлумачыць нашай аўдыторыі назву кінафестываля 1084 на мяжы? Так, 1084 – гэта даўжыня агульнай мяжы паміж Украінай і Беларусію. 1084 кіламетра – это наша агульная мяжа. Таму 1084 на мяжы і лагатіп фестываля – это лінія на мапе, як выглядае. А вам даводзілася ездзіць цяпер на мяжу? Я не ведаю, наколькі гэта даступна. Ведаю, што там будуюцца і пабудаваныя вельмі сур'ёзныя такія рэчы дзеля забеспячэння мяжы, каб праз яе не было проста прайсці з тэрыторыі Беларусі. Ці бачылі вы гэта? Якое ваша пачуццё? Не, я не ездзіла. Мне не было ніякай нагоды туды ездзіць чамусь. А там, не, я не бачыла. Ну, я отсочую, конечно, я читаю все в украинских СМИ, пабликах, что отбывается, але в ней не было. А вы говорили про то, что многие белорусы, которые съехали в Украину после 2020 года, теперь с причины проблемы с легализацией просто съезжают, так? А насколько это великая страта и эти некие кроки можно предпринять вот у справе этой легализации, как этот процесс спынить и от кого это залежит? Ну, это питание до украинских уладов, как бы, значит, они не лечат, что это им потребно. Але я думаю, что они просто про это не думают. Это не то, что они разумеют, а там вот они съезжают, и, ну, нехай съезжают. Я думаю, что они это навык не обирковывают, они про это не думают. И я бы еще сказала, что я пожыўшы в Украіне, разумею, што часам беларусы крыўдзяцца і думаюць, што да іх такое стаўленне, таму што яны беларусы. А насамрэч проста ёсць хаос в украінскай, як бы, там, выканаўчай уладзе і в розных міністэрствах. І такое стаўленне, в прынцыпе, часам і да сваіх грамадзянаў. Гэта не таму, што мы беларусы. Ну, то бок, я раней магла лічыць, што это, ну, это таму, што беларусы, таму вот з намі так. Ну, таму, што вайна. Да, але там ёсць вялікія праблемы і ў переселенцаў, да, якія грамадзяне Украіны, але яны з усхода. І ёсць праблемы з жаўнерамі, ну, то бок, напрыклад, ёсць абсалютна палярныя выпадкі. У адным выпадку чалавек пасля паранення, ён ляжыць у больніцы, пасля в адным реабілітацыйным цэнтры дзяржаўны месяц, пасля яго ещё в санаторій адправляюць беларуса. А у нас был кліент украінец, якога пасля такого ж паранення, нават у яго хужэй сітуацыя, яго пашкоджання нерва 50% было, яго просто выпісалі дадому, реабілітацыя дома. То бок ніякай там дапамогі там з ЛФК, з масажамі, там з некімі працэдурамі, просто вот ён прыехаў дадому і ў яго рука як плеці, як бы ён нічого не можа рабіць. І гэта украінец. Як бы такія выпадкі, яны вельмі палярныя і, ну, то бок гэта часам, ну, я лічу, што яны просто пра гэта не думаюць і яны багата пра якія пытанні і ў дачыненні да сваіх грамадзян просто не думаюць, і людзі самі вырашаюць іх нейкім чынам. Хацела вас запытацца, ну, штодня адбываюцца абстрэлы Украіны, гінуць людзі, і гэтая расійская ракета, ну, прыляцець можа калі заўгодна і куды заўгодна. І там і ваш реабілітацыйны цэнтр, месца, дзе вы жывеце. От з гэтым пачуццём за два гады паўнамаштабнай вайны, больш за два гады паўнамаштабнай вайны, якое яно ў вас, як яно мянялася? От. Ну, цяжка сказаць, просто цяжка сказаць, ну, теперь просто моё жыццё там, і, ну, мільёны ж людзей жывуць в такой самой ситуации. И, ну, іншае атрымліваецца уехаць, выехаць з краіны, але тады ты не зможаш нічого рабіць, дапамагаць Украіне, таму, ну, это такі выбор, і кожны дзень мы не думаем пра эти ракеты. Канешне, калі вялікі абстрэл, то мы хаваемся. Ну, а так
приходит повідомлення, что повітряна тривога, особливо ніхто, ні ми, ні інші люди одразу не бігуть нікуди вже. Як ваш собака, Каласик, як він реагує на обстріли? Ну от коли моцне, він реагує, і він тоді, звісно, пужається. Вот. На просто на коли гучить там эта сирена, то ніякої реакції, в принципі. Тетяна, я хотіла запитатися вас про обставини від'їзду з Білорусі. Ви були полідзняволені, ви були визволені під підписку, і потім, ну, фактично на початку війни вимушені були утечі в Україну. Могли б ви розказати, як це відбувалося? Ну, так, я була арештована, покуль я була в СІЗА мужа і сина. Вони були вимушені з'їхати з Білорусі. І коли я, мені визволили, у мене була підписка про невиїзд, я була в базах. Ну, і отримлюється, могла виїхати тільки нелегально. Ось, і я прийняла рішення бути в Білорусі і чекати все ж таки, чим скінчиться ця справа, або там судом, або тим, що з мене здимуть це підозрення. І за той час, що я була, значить, у таким становищі, я два рази писала ходатайство про часовий виїзд з країни, хотіла побачитися зі своєю сім'єю. Некоторым просто людям его давали. Настя Лойка, например, и она несколько раз выезжала. Еще я видела нескольких людей, але мне не дозволяли. И другое ходатайство, которое я писала, это был студент 22-го года. Мне отмовили. Вот. Ну и когда началось полномасштабное вторжение в Украину, то я приняла решение, что я буду просто со своей семьей. Тому що моєго мужа можуть будь-який час призвати, мобілізувати, і дитинок один залишається. Ну і зрозуміло, якби хотіла допомагати Україні, тому я нелегально, да, виїхала, і от уже два роки в Україні. Як вам з України бачиться, коли і у виніку чого відбудуться зміни у Білорусі? Ой, я не політичний аналітик. Хоча шмат які політичні аналітики помилялися у своїх прогнозах. Ну, я, на жаль, у мене моє бачення вельми, ну, песимістично-оптимістичне. Я лічу, що ми бачили ще не саме гірше, що буде більш воєнних дій, і вони будуть уже з країнами НАТО. Ось. То бок буде погіршення, яке чують на собі не тільки вже українці, і інші громадяни інших країн європейських. Ось. І після добро мусить перемогти зло. Якби після, якби я сподіваюся, що країни Європи об'єднаються. Сподіваюся, що Америка так само не глядячи на того, хто буде обраний президентом, так само буде допомагати силам добра. Ну і тільки таким чином, я думаю, що ми можемо будувати вже нову демократичну країну. Тетяна, дякую велике, що прийшли до нас у студію. Дякую велике за інтерв'ю. Це була былая політзняволена Тетяна Гацура-Яворська. Яна організаторка реабілітаційного центру «Ланка» в Україні для українських військовців, а так само організаторка фестивалю документального кіно «1084 на межі». Я, Ганна Соус, розвітуюся з вами. Заставайтеся со свободой і у безпеці.